Тисячі митничан відтепер можуть видихнути з полегшенням. Напередодні застоєну роками протоку на митниці з'єднали з Дніпром. Відтепер вода стане проточною, зрештою і чистішою. А влітку черкасці взагалі забудуть про сморід, бруд та мікроби. Про такий водний комфорт просили зо 5 тисяч містян. За 3 дні силами підприємців-спонсорів місцевість привели до ладу. Хоч клопоту робітникам додали поліцейські, їх сюди викликали місцеві, бо запідозрили робочих у розкраданні піску. Ініціатори водної розчистки наголошують, пісок обліковувався, а тому весь потрапив до місцевих садків та шкіл. От в прошлому році не прочищали цю протоку, це була дуже жахлива ситуація. Люди практично купалися в відстойнику. На цей час у нас зібралось десь більше 4-5 тисяч листів, заявок. Це не тільки по митниці, а по всьому місту, тому що цей пляж для всього міста, щоб прочистити. Кожен раз просять, щоб зробили проток, щоб була циркуляція води. Була петиція громади митниці, щоб ми не забули в цей рік прочистити протоку.